вибори, вірніше, про агітацію передвиборну, про всі ці процеси, підготовку до нашого з вами голосування. Адже до 26 жовтня залишилось уже не так багато часу, і кандидатам треба ще встигнути донести інформацію про себе до виборців, переконати їх у тому, що саме за них треба віддати свої голоси. Але є чимало експертів у виборчому праві, у виборчих процесах, які займаються тим, аби не допустити обману виборців, аби нас з вами знову не ошукали, не купили, не обманули. І, зрештою, особливість цих виборів навіть не в тому, що вони позачергові. Особливість їх у тому, що це вибори після Майдану. І ми зараз з вами зрозуміємо, чи ми змінилися, чи ми стали мудрішими після того, як так багато пережили втрат і розчарувань. І зараз обов'язок кожного із нас, в принципі, провести до Верховної Ради достойних людей, відповідальних людей, компетентних, фахових, які будуть вирішувати долю країни найближчих декілька років, і від їх праці спільної буде дуже залежати наше з вами майбутнє. Отже, я представляю експертів нашої програми. Це Наталя Зайцева-Чіпак, соціолог, Оксана Кузенко, представник руху «Чесно», Ольга Сало, журналіст, представник комітету Майдану Львівщини, Соломія Саврук, виконавчий директор обласної організації Комітету виборців України, також Тарас Возняк, політолог, Андрій Тягнибок, народний депутат України, і Ігор Сліпецький, голова обласної виборчої комісії номер 118. Отже, панове, головне наше завдання на сьогодні – обговорити все, що стосується передвиборної агітації, передвиборної кампанії, і все ж таки зрозуміти, чи стали ми суспільство іншими, чи все-таки ні. Але я спершу передам слово своєму колезі Роману Смоляру. Він повідомить нам основні події тижня, як завжди, традиційно в нашій програмі. Дякую, Зоряно. Вітаю всіх. Розпочну одразу із важливих повідомлень. Сьогодні президент України Петро Порошенко відвідав Львів. Під час виступу в Національному університеті він заявив про те, що таки підпише закон про люстрацію, пропонує пряму мову. Він не є досконалим, цей закон. Він є дуже проблемним. Значна частина людей без вини змушені змиритися і пройти інколи принизливу процедуру. Я не в захваті від цього, я бажав би кращого. Але в цих умовах люстрації бути, і закон буде підписаний. Впевнений, що позитивного в цьому законі все ж більше, і Україна буде кращою. Як президент не маю права ігнорувати, але ми за об'єднання країни і люстрація відбудеться, сказав президент. Також впродовж тижня в нас відбувалися обстріли Донецька і Маріуполя. Росія ж заперечує участь своїх військових в подіях на Сході, а в Харкові звалили Леніна. Про це пропоную переглянути сюжет. В Україні вже доволі давно почали звалювати пам'ятники кривавому вождю. Так званий ленінопад розпочався ще під час подій Революції Гідності. Цього тижня резонансною подією стало відновлення ленінопаду на Харківщині. Відтак зруйновано найбільший в світі пам'ятник комуністичному ідолу. Сили агресора цього тижня особливо активізувались. У Донецьку і Маріуполі знову тривають обстріли. На жаль, є жертви серед мирного населення. Це відбувається всупереч домовленостям про припинення вогню. Експерти називають таке явище обстріляним перемир'ям. Як не дивно, російська сторона і надалі заперечує свою присутність на території України і переконує, що присутність російських військ – це вигадки західних медіа. Ситуація західними средствами масової інформації подається в крайні звращеному виді. Нам залишається сподіватися, що переговори президентів відбудуться якнайшвидше. Також живемо в очікуванні виборів. Чи нова влада допоможе вирішити ситуацію на Сході? Для початку я поставлю дуже просте запитання всім вам, учасникам нашої сьогоднішньої дискусії. Я б хотіла, щоб ця розмова переросла в дискусію. Чи підуть люди голосувати? Чи буде висока активність виборців на цих виборах в зв'язку з такою нестабільною ситуацією в країні? Будь ласка, хто? Я хочу почути думки всіх. Мабуть, з цим питанням можна звернутися до соціологів, так? Оскільки соціологи регулярно замірюють явку.
І, наприклад, якщо говорити про ті дані, які були зібрані нещодавно, то їх оприлюднювало декілька компаній. Зокрема, наприклад, за результатами компанії «Соцес» в межах України явка буде доволі високою. Наприклад, підтвердили, що вони точно не підуть на вибори лише 15%, а 75% найбільшим вірили, що підуть голосувати. 10% не дали відповідь. По Львівській області в нас трошки краща картинка. В нас, в принципі, вважають, що не підуть на вибори лише 7-8%. Олю, які настрої серед громадськості Львова вам добре відомі? Ну, я думаю, що всі ті страшні, жахливі події, які відбуваються на Сході, і знову ж таки згаданий закон про люстрацію, який був, і все те в інформаційному просторі, за чим ми слідкуємо, все це пов'язано з сподіваннями все-таки зміни системи. Ми маємо зміну президента, ми ще не отримали, ми маємо певну зміну облич, тобто зміну уряду, але система залишається, і на цю Верховну Раду все-таки покладаються, на майбутню Верховну Раду покладаються певні сподівання. Тому я думаю, що явка, ну, я як громадський активіст закликаю всіх прийти і проголосувати, максимально відповідально поставитись до виборів. І мені здається, що в суспільстві є оце очікування зміни. Ну і всі розуміють, звичайно, що зміни з неба не падають, якщо це тільки не метеоритний дощ. І, відповідно, логічно, що мали б люди прийти на вибори. Всі погоджуються з такою думкою? Цілком. Я думаю, що дані соціологічних досліджень адекватно відображають думку громадськості, і явка цих виборів буде достатньо високою. Але я б хотіла додати ще одну дуже цікаву тенденцію. Є певне наростання все-таки песимізму, тому що, наприклад, ми робили замір на Львівщині близько місяця тому, і зараз то показники в нас тих людей, які сказали, що не прийдуть на вибори, вони наростають. Так що попереднє дослідження нас 4% казали, що не прийдуть на вибори, то зараз це вже близько 8% доходить показник. Тобто розчарування в суспільстві все-таки є дуже великим, і сподівань на зміну і переформатування держави, перезавантаження, якого ми всі чекали після Майдану, таке враження, що не виправдовується. Я думаю, що розчарування дуже велике. Не думаю, що дуже велике. 8% – це майже ніщо. Десь на Заході у Франції приходить 30% на вибори, взагалі 30%. А у нас 75%, і ми вже починаємо розпочати. Зовсім ні. По-перше, по-друге, наше суспільство відповідальне. Я більш ніж переконаний, що особливо в нас в Галичині прийдуть, бо війна нас буде підтискати. Хочеш, не хочеш, ти можеш ігнорувати, можеш не ходити на вибори. Якщо не будеш ходити на вибори, війна прийде сюди. Так що це, по-перше, людям треба розказувати. Світ не ідеальний. Ту Верховну Раду, яку там оберуть, вона буде ніяка не біла, вона буде сіренька, так, один через один або в полосочку. Але в кожному разі процес може вже десь кудись рухатися. І це треба рухати, і тільки виборці це зроблять. Ну, швидше за все, оцей спад активності, про який тут кажуть, він, напевно, пов'язаний з тими, хто чітко вже знав, за кого він буде голосувати, і з розчаруванням в певних політиках. Мабуть, ці люди, я думаю, все-таки визначаться, в них ще є трошечки часу і прийдуть на вибори. Можливо, їхній вибір буде трошечки інакше. Саме Майдан показав, що активність людей дає можливість щось поміняти. От люди піднялися на Майдан, зробили свій вибір, відстояли свій інтерес, той, який вони бачили на той момент, і воно дало свій результат. Той результат на сьогоднішнє. Сьогодні ми маємо іншу проблему, що контрреволюція починає назад піднімати голову, починає назад відмотувати ті досягнення, які Майдан здобув. Це на ґрунті, власне, розчарування людей, мені здається, підігрівається багатьма політиками, і, можливо, навіть не українськими. Не можуть, не хочуть, не вміють, кадрова політика. Але саме вибори і показують цей момент, що це наступний етап того майбутнього, який ми можемо здобути. І ця Верховна Рада, яка буде, я передбачаю, можливо, воно буде так або не інакше, вона так само не буде довгою. Але її завдання зробити, продовжити ті люстраційні моменти, які започаткувала сьогоднішня. Дасть Бог, президент сьогодні-завтра, післязавтра підпише. Цей закон поганий, але він вже є. Пане Андрію, раз ви вже зачепили цю тему, яку я просто досліджую, таке роблю соціологічне опитування. В 2012 році приходили до нас в студію люди і завжди прогнозували, цей парламент буде ненадовго. Коли через 2 роки відбувся Майдан і парламент, ми бачимо, зараз будемо переобирати наново, я собі ставлю запитання, як вони могли це передбачити тоді? Ви зараз сказали щойно, що парламент ненадовго.
Чому така думка? На чому ви? В нього от цей парламент, що буде, в нього буде одна дуже важлива і суттєва завдання. Це люстрація, продовжити люстраційні моменти. Якщо він їх не зробить, він піде геть. Бо від люстрації залежать і реформи. Крім люстрації, є ще абсолютно технічні моменти. Змінити потрібно Конституцію. Що змінити Конституцію, хто-хто, Андрій точно знає. Це дві сесії, це означає восени, перш, ну, умовно кажучи, це зимова сесія, потім наступна сесія. Тобто, вже ми маємо десь приблизно рік. То є перше. Друге, ми повинні змінити, провести адміністративну територіальну реформу і всі негативи, бо негативи теж будуть, і невдоволені будуть, скинути на цю раду, котра буде. І крім того, провести місцеві вибори. А це жовтень, президент сьогодні сказав, жовтень наступного року. Тобто, в принципі, рік, ну півтора, і виходимо до двох років, до двох років. Але я мав на увазі трошки інакше. Плюс люстрація, без сумніву. Так, якщо ми не продовжимо тих люстраційних, якщо наступний парламент не продовжить люстраційних моментів, то і не буде в нас ні конституційної зміни. Так, то ще швидше тоді відбудеться. А в мене з'явилася ще одна думка. Якщо соціолог нам повідомила, що кількість людей, які вже не хочуть іти голосувати, збільшується приблизно десь, напевно, я думаю, за 2-3 тижні останніх. Можливо, це пов'язано з опублікованими списками політичних партій чи першими п'ятірками, в яких люди побачили, не побачили того, за кого б хотіли проголосувати, і тому більшість вирішує не йти на вибори. Можливий такий варіант? Хочу добавити ту попередню, хочу це, що ми на всіх виборах явка Львівській області є практично однакова. Тобто, наскільки вже відбувалося виборів, практично на всіх виборах львів'яни активно голосують. У нас у Львові, місті Львові є менша явка, по району у нас є більша явка. І це є вже стабільно. Тобто, дуже рідко десь відрізняється до 2-3%. Можна сказати конкретно по кожному району, яка буде явка. Я надію, що на тих виборах явка буде більшою. Вона буде десь приплюнути до президентських виборів, і люди все одно хочуть вирішувати, хочуть мати свої голоси, хочуть приймати участь активно в виборах. І тому це не. Ну, десь воно впливає, але це не великий відсоток, який буде впливати. Тому що він буде дуже активний. А списки – це вже… Тут ще щодо явки варто зазначити, що в нас трохи змінюють показники явки. Так само величезна кількість переселенців, вимушених, які є зараз у Львівській області. Дуже багато з них мають можливість проголосувати у загальномандатному виборчому окрузі, загальнонаціональному, але в одномандатних вони ж не зможуть проголосувати. Знову ж таки, тут десь цей показник явки, він буде, можливо, трохи завищений, власне, з огляду на… Я дозвольте, я трошки не погоджуся з вами. У нас все-таки не є, на Львівщині не є велика кількість переселенців, на відміну, скажімо, від тої самої Запорізької чи Дніпропетровської. Тобто у нас не є велика кількість. Я не думаю, що вони будуть впливати на цифру явки людей чи не прийдуть. І на результат виборів так само. Все одно ми вирішимо це так. А от в рамках вашого запитання, так, чому є певне розчарування, можливо, ви кажете, люди побачили списки. По-перше, ми обираємо людей не лише по списках, але й по партіях. І ніби партії в нас є, ми будемо вважати, що деякі нові, так, тобто можливості є. А що стосується списків, то знаєте, я як соціолог дуже шокована тими тенденціями, які я бачу. Зокрема, більшість людей, незважаючи на те, що ми мали Майдан, що ми говорили, що ми будемо свідомо вибирати Верховну Раду, що ми будемо цікавитися, аналізувати, шукати, більшість людей дотепер не знає, хто йде по їхньому округу. І я не впевнена, чи це вина політиків, чи це вина людей, тому що мені здається, що вони до останнього утрясали, хто від якого округу йде. Відповідно, людей запитуєш, а хто йде від вашого округу? І ніхто не знає. Можна. Далі, коли ти показуєш їм списки, вони, ті люди, які казали, ми хочемо когось нового, тобто ми не хочемо тих, хто вже був, так, ми просто хочемо нового, вони дивляться в ці списки і говорять, ой, а ми їх не знаємо, як ми маємо за них голосувати, як ми про них нічого не знаємо. Насправді, маємо дуже цікаві вибори. Терміни дуже короткі, а активність депутатів-мажоритарників критично низька. Скажіть, будь ласка, чи комусь з вас прийшла в пошту листівка, агітка? В процесі виготовлення, очевидно. Давайте ми, товариство, зробимо таку річ. 25 числа закінчився момент реєстрації. 30-го Центральна виборча комісія вже проголосувала, хто є. Вони мають прийти виборчі фонди. Вони то мають 10 днів. Після того вони мають право займатися агітацією. До того часу вони не мають права проводити агітацію. Вони їх тільки зареєстрували, мають йти виборчий фонд, а після того вони мають право проводити агітацію. Тільки вони зараз почали відкривати виборчі фонди. І вони, грубо кажучи, тільки десь сьогоднішнього, завтрашнього дня зможуть провести активну дію. До того це було порушення закону. І ми не могли, депутати не могли, кандидати, розказувати, що вони вже агітувати, давати свої листівки, давати бігборди, бо це було порушення. Два
власне, ми дуже багато порушень говорили про те, що висять білборди по області, по місту надзвичайно велика кількість, як від партії, так само від кандидатів в одномандатних округах, чи будь-які поширення газет, листівок, все це інше, воно має право, вже як було сказано, оплачуватись тільки з виборчого фонду, тільки з коштів виборчого фонду. Оскільки виборчі фонди ще є закритими, то будь-яка така діяльність, вона, в принципі, не може. Власне, по мешканців нашої області все попереду з плану, в плані самовизначення. Так, власне, якусь активну компанію можуть залишається, скільки, 23 дні? Три тижні. Я маю деяку інформацію. Прошу, продовжити. Тому зараз піде реклама, люди зможуть, піде на телебачення, піде... І люди зможуть ознайомитися з своїми кандидатами. Пане Юре, як ви вже зачепили тему реклами, чи буде наданий державою час безкоштовний для кандидатів, для їх агітації в засобах масової інформації, телебачення, радіо? Вчора Центральна виборча комісія мала, наконно того, видала постанову. 118 мій округ визначений, наш округ визначений 118 як основний для розподілу ефірного часу. Сьогодні якраз було засідання нашої окружної комісії. Ми визначили на 7 жовтня. Ми запрошуємо так само всіх громадських діяльність, ми запросили всіх кандидатів партії. Буде проведено жеребкування розподілу ефірного часу для наших партій і кандидатів по Львівській області, по кожному окрузі. Це буде відбуватися 7 числа, 16.00, Личаківській адміністрації. Де буде розподілений державний час, який виділений для кандидатів. Яким чином вони зможуть дізнатися, або виборці, як зможуть? Ми на другий день опублікуємо це в пресі, воно буде опубліковано. Ми ще, перепрошую, не визначили, думаю, завтра ми вже визначимося з державною газетою, чи комунальною газетою, яка буде публікувати. І буде опубліковано, і буде всім буде повідомлено. На сайті буде повідомлено, Центральної виборчої комісії буде повідомлено, і думаю, що мас-медіа це покажуть так само. І буде, державний час буде розподілений, і кожен кандидат, у нас є 140 кандидатів по Львівській області, отримає час і на радіо, і на телебачені безкоштовно від держави, і партії так само отримують час для висвітлення своїх програм. Я тільки зачитаю коротку інформацію Центральної виборчої комісії про те, що загалом сформовано в одномандатних виборчих округів 213, виборчих дільниць, у тому числі 32 130. Всього зареєстровано 52 політичні партії, 6627 кандидатів. З них в одномандатних виборчих округах від політичних партій зареєстровано 1401, і самовисуванців є 2092 осіб. Маємо такий доволі великий вибір, я б так сказала, тільки головне не помилитися тепер, щоб він був правильним. Романе, маєш якусь інформацію на доповнення? Так, є новини щодо заяв президента. Сьогодні він також озвучив, що Крим буде повернуто і Донбас буде відбудовано. Це він заявив також сьогодні у нашому місті, представляючи свою стратегію 2020. Крім того, Порошенко вирішив звільнити начальника Держприкордонслужби Литвина. Крім того, Кремль не коментує інформацію про надання громадянства Януковичу, Пшонці та Азарову. Кремль відмовляється давати взагалі будь-яке пояснення цієї інформації. Як знаємо, були чутки у медіа, що, власне, надали російське громадянство Януковичу, Пшонці і Азарову. Ще одна новина – це про те, що в неділю ОБСЄ передасть Україні два безпілотники. Це будуть перші два з чотирьох безпілотних літальних апарати для спеціальної моніторингової місії від ОБСЄ на Донбасі. І найцікавіша новина, найвеселіша, мабуть, це те, що Рада Майдану створить в інтернеті дошку ганьби кандидатів в нардепи. В інтернеті з'явиться ресурс, який привертатиме увагу виборців до біографії та трудової діяльності кандидатів в народні депутати, для того, щоб до Верховної Ради не прийшли так звані вовки в овечих шкурах. Про це повідомив на прес-конференції член Галицької сотні Майдану Назар Філько. Також буде створено гарячу лінію, на яку зможуть звертатися кандидати у депутати і виборці з повідомленнями про порушення виборчого законодавства. Дякую, Романе. Я би зараз хотіла, пані Оксано, від вас почути коментар, власне, на цю останню новину. Рух «Чесно» так багато доклався і на минулих виборах, і завжди ви слідкували за порушеннями, і біографії кандидатів виставляли. Чи це дає якийсь ефективний результат? Ну, не можна сказати, що це там питання вирішене. Питання в тім, що... Я би відповіла це таким чином. Рух «Чесно» просто відображує швидше суспільний запит, який існує на тему того, що люди хочуть краще розуміти, кого вони вибирають. Інколи відповіддю
на запитання, чим людина займається, звідки її кошти, лунає там друзі, побратими, приятелі, таке інше. Виборці усміхаються і чудово розуміють, що йдеться про таке явище, як політична корупція. Рух «Чесно» працював у 2012 році. Працювали і на президентській кампанії. Цієї виборчої кампанії зосередилися на двох аспектах. Вибрали два інструменти, один з яких присвячений власне депутатам, які зложили своїм народовиявленням. Так? Вони проголосували 16 січня. І рух «Чесно» стикнувся з такою проблемою, що насправді далеко нерівномірним є розподіл, скажімо так, обізнаності серед людей, зокрема на Сході та Півдні України, стосовно того, що ж відбулося 16 січня, на жаль. І тому я насправді з радістю чую новину від Комітету Майдану про те, що буде такий ресурс, який розширить можливість отримати інформацію про те, хто ж такі депутати і що йдеться не лише. Тобто індикатор 16 січня – це, звичайно, що умовний, а параметрів набагато більше. Хочеться сподіватися, що суспільний запит буде зростати і виливатися не лише там якісь жартівливі речі, а власне в реальне голосування свідоме, не емоційне. А я думаю, що про критерії вибору кандидатів ми ще з вами мусимо окремо проговорити, щоб розставити всі основні акценти. Але зараз хочу ще повернутися все-таки до теми маніпуляції всіх цих чорних піарів і взагалі всіх поганих технологій передвиборних. Отже, з'являються певні в засобах масової інформації такі зовсім невинні повідомлення, начебто прогнози по мажоритарних округах, що, мовляв, от фаворитами буде цей і цей представник. Чи це не є теж маніпуляцією? Тому що ми всі хотіли бачити нові обличчя. Можливо, людям треба знайомитися з іншими кандидатами, а їм уже на тарілочці подають інформацію про двох фаворитів, серед яких начебто треба орієнтуватися і вибирати. Звичайно, є такий метод маніпуляції соціологічними даними, часто ці рейтинги оприлюднюються, і часто, скажімо, ці цифри мають під собою основу, так, звичайно, реальну, вони відповідають тому, що дійсно було визначено в межах дослідження, але це допомагає закріпити громадську думку і допомагає якось звузити дійсно вибір в рамках списку. Ну, але зазвичай орієнтуються даними 2012 року, минулих виборів, тобто тих, хто не пройшли в минулому році, але були на другому, третьому місці, нині вже пропонують народу. Ну, насправді, в такому випадку це взагалі чорний піар, тому що дані дуже серйозно змінюються, і якщо беруться якісь показники, виходячи з 2012 року, то це просто вигадки, це навіть не соціологія, це просто вигадки. А мені траплялися і інші види піару, коли, наприклад, від імені навіть нашого центру соціоінформ оприлюднювали фальшиві рейтинги. Тому потрібно, звичайно, це дуже пильнувати, щоб дійсно були адекватні цифри і дійсно підтверджувалось те, що це правдиві рейтинги. Добре. Думаєте, просто з практики часом буває таке, що з'являються взагалі не існуючі соціологічні служби, які видають свої дані, свої дослідження. Це одноденні фірми. Вони існують, але один день. Вони мають гарну назву, там соціологічна служба там Західної України або ще якісь там. І вони викидують то, їх гарно публікують в переддень виборів. Вони не відповідають, навіть приблизно ніхто не проводив десь тих виборів, але тому, хто його замовляв, саме ті соціологічні, саме такі результати. Такі результати, от воно викинулося, а потім йди докажи, що то воно так чи не так. А вони кажуть, от у нас є таке соціологічне опитування. Ну, певна маніпуляція відбувається. А ще буває не таке, ще буває, що й доволі такі серйозні центри під тиском або перед фінансовими аргументами уступають і публікують неправдиві рейтинги. Ну, з огляду на це, я скажу, що для того, щоб якби розуміти, чи дійсно цій структурі варто довіряти, важливо розуміти, що структура з репутацією соціологічно, вона розуміє, що найцінніше, що в неї є, це репутація, це ім'я. Якщо хочете переконатися, що цій компанії соціологічно можна довіряти, потрібно всього-навсього відкрити інтернет, подивитися, який прогноз давала ця компанія на попередніх виборах, співставити з його з результатами виборами і тоді виборів. І тоді дуже чітко буде зрозуміло, які структури продаються, а які ні. Які структури одноденки, а які давно на ринку і дають правдивий, чесний і правильний прогноз. Можна пожартувати. Прошу. А ваша? Перевіряйте. Наша совість чиста. Серйозно, так. Наша совість чиста, перевіряйте. Не вірте мені на слово, перевірте. Я хотіла вас. Ви абсолютно праві, що це є спекулятивна тема, і коли це часом навіть політтехнологи вживають такий термін.
російської повістки дня, куди закидається якась інформація, а потім засоб масової інформації, взагалі суспільство обговорює якусь новину, яку просто закинули для того, щоб вона пролунала, як чутка, грубо кажучи. Для виборців в мене є дуже короткий рецепт, яким послуговується насправді в західній практиці. Якщо будь-який матеріал, твердження чи там ще щось має власне ознаки ствердних висновків, це носить ознаки пропаганди. Це не є матеріал, інформація чи новина, яка дає інформацію власне для роблення висновків самому. Тобто, якщо ви бачите, що вас в чомусь ствердно переконує, це є пропаганда, якої можна остерігатися, і не обов'язково її сприймати як власне істину в останній інстанції. Добре, але як люди все-таки мають орієнтуватися, на яку інформацію орієнтуватися, щоб зробити для себе якийсь вибір? Ми знаємо, що є багато нових облич, про них дуже мало всі знаємо. Насправді не встигне мажоритарник об'їздити весь округ за цих 20, скільки там залишилося днів. Тому є проблема. Люди справді, можливо, будуть вибирати серед тих відомих прізвищ. Чи можна якось вирішити цю ситуацію? Бачите, тут є саме проблема, знову ж таки, вертаємося в тих коротких виборах. За 23 дні є складно не досить того, щоб об'їздити, складно навіть донести свою чутку, вже не говорю, навіть агітку занести є складно. І люди в даній ситуації мають навіть швидше відчувати своїм серцем і дивитися на історію, як воно буде. Ну, є ще одна, є орієнтація на те, що називається бренди, на політичні партії, політичні рухи. Ну, якщо від тої партії, то значить так. Якщо від інші, якщо, наприклад, від опозиційного. Сьогодні. Пане Тарасе. Сьогодні опозиційного, сьогодні. Так. То ні. Насправді в нас дуже мало виписана ідеологія політичних партій. Бренди ні, вона, є, вона але виписана такої дуже добре. Підґрунтя. Інше питання, що практично дуже багато хто її, ну, практично ніхто її не читає. Я і писав деякі ідеології, так. Ну, тобто програми партійні. Так що в тому сенсі все там добре написано в цих партіях, в цих ідеологіях. Виконання проблематичне, навіть читання в тому числі кандидатами, котрі йдуть від тих політичних сил цієї партійної програми, теж дуже проблематичне. Ну, вже не кажучи про таких, як були тоді на минулого, коли від партії регіонів потрібні, володіючи українською мовою, ну, вони букви не всі знали, напевно. Це маємо те, що маємо. На сьогоднішній день, яким чином населення виходить з ситуації, коли ти показуєш людині ці виборчі списки, вони дійсно орієнтуються на дві речі: партійна приналежність і, ну, я мушу хоч щось знати про цю людину, ну хоч щось, хоч на слуху. І ми маємо таку ситуацію, ну, я, можливо, повторюсь, так, коли люди хотіли нових, але насправді вибирають тих, кого знаю. Ну, тоді виходить замкнути коло. Чогось бідний бом дурний, чогось дурний бом бідний. Власне, так і виходить. Є проблема того, що це короткі вибори, бо нові обличчя, нові люди, нові прізвища реально просто фізично не встигнуть розкрутити своє ім'я чи свій бренд. Власне, з огляду на це можемо очікувати, що в 2014 році вже почала використовуватись і буде використовуватися тенденція, яка була в 2012 році, коли люди просто вибирали узгодженого кандидата або бренд якоїсь політичної партії. Ну і принаймні на Львівщині ця технологія подіяла абсолютно на 100%. Тобто, коли можливо, люди чекали зараз знову якогось узгодженого кандидата? Чекали також, швидше за все чекали. І ми маємо тенденцію в дуже багатьох округах, що таки є узгоджені кандидати. Можливо, не абсолютно гладко. Власно, але дозвольте, що відбувається домовленість. У 12-му році у нас була дуже чітка проблема. Це був уряд Януковича Азарова, і треба було когось протиставити, і щоб мати хоча б якусь гарантію того, що кандидат від опозиції, тодішньої опозиції, пройшов, тоді зробили оцей між собою домовленість. На сьогоднішній день як такої коаліції нема. Не тому, що ми не хочемо між собою домовитися. Ми ж коли йшли 3 роки тому, коли підписували на Софійській площі договір про коаліцію, ми чітко сказали, що ми об'єднуємося заради того, щоб подолати Януковича. Майдан відбувся, Янукович знищений, немає його на президентській посаді. І після того ми тепер між собою можемо політично дискутувати. Таке враження, пане Андрію, що суспільство не звикло до демократичних виборів, коли є велика паніка. Воно нас шокує, нам тут, треба тут, Андрію, опозиція. Можна одну річ додати. Все-таки ми не є в такому якомусь такому теплому бульйоні, зараз сидить Україна і вибирає, в нас війна. І в тому контексті ви зі мною погодитися, що є кілька
політичних партій, котрі достатньо узгоджено йдуть на ці вибори. І вони повинні скласти в майбутньому парламенті чітку, жорстку проукраїнську, але проєвропейську. Але в даній ситуації ми не дискутуємо між собою, чи наскільки ми говоримо про те, чи Україна, ну умовно, націоналісти говорять, що Україна буде така, ліберали говорять, Україна буде така, соціал-демократи говорять, що Україна буде така. 2 роки тому у нас стояло питання, чи буде Україна, чи не буде України. Ой, і сьогодні стоїть те саме. Ну, воно трошки інакше, воно вже є. Комуністів не буде, партія регіонів буде із тими сателітами буде мінімальна. Тільки товариші стоять. Ну, та товариші стоять, ще довго вони будуть стояти, поки ми їх не почистимо. Ну, але все рівно, сама основна дискусія політична буде в векторі, якою буде Україна. Згідний. Але разом з тим треба тому самому президенту, чи, не знаю, голові прем'єр-міністру чи голові Верховної Ради дати той інструмент, щоб цей парламент не виглядав таке якесь болото, де буде 250 фракцій, кожен буде тримати по 5 депутатів. Знову ж таки, тут не про то йдеться. У нас основне питання, якою буде Україна? Це є політична дискусія. А от хороша річ, а якою буде Україна? Чи розуміють люди, яку Україну їм пропонує? Блок Порошенка, партія Ляшка, Свобода і інші партії. Чи бачать вони цю різницю? Вони її не відчувають? Ну ні, не зовсім. Тобто ви вважаєте, що різниця є? Є. Де її шукати, цю відмінність? Не зовсім, як то кажуть, в тонкощах ідеологічних розбираються, але вони принаймні бачать, хто є. Ми робили прекрасне дослідження. Ми запитували людей. Як лідери діють? Ось є партії, так? А чим вони відрізняються між собою? І ми брали оці наші партії, так, які ніби продержавницькі. Так. І, ну, ми тоді брали взагалі всі партії, які є, і це вже було після Майдану. І люди казали, що є партії продержавницькі, є ті, що проти держави. Ну, звичайно, вони відносили там до антидержавних партій регіонів, комуністів. Є партії, орієнтовані на ЄС, і є партії, які орієнтовані на ЄП. І все. На цьому відмінності для такого обивателя? Ні, ну ви хочете, щоб кожен чоловік, наприклад, якийсь тракторист, він абсолютно чітко перечитав всі програми, значить, здав екзамен. В результаті йому треба кандидата політичних наук давати. У нас не всі кандидати політичних наук розбираються в тих партійних нюансах. Але кожна людина, інтуїтивно чи не інтуїтивно, приблизно собі уявляє, як ВО «Свобода», яку державу приблизно вони будують. У «Свободи» доволі приблизно харизматично. Добре, окей, але уявлення є, правда? Беремо іншу партію. Беріть іншу. Беремо «Батьківщину», беремо «Народний фронт», беремо «Блок Порошенка». Блок Порошенка сьогодні доносив свою програму. Давайте не будемо рекламувати той чи інший блок, чи ту чи іншу політичну силу. Є ще момент. Ви говорите про те, що кожен тракторист. Громадська думка формується насправді від еліт. Тобто є люди, які є авторитетні в своїх спільнотах. Вони складаються певне враження, далі з ними радяться, вони розмовляють, значить, заварюється певна громадська думка, закипає. І на наші групи ми запрошували не трактористів, ми запрошували різних людей. І тих, що представляють місцеві еліти, і тих, що представляють звичайних обивателів. І ми не побачили результат, не побачили цього відчуття того, чим можна пояснити відмінність всіх цих партій. Тобто люди нині все-таки є розгубленими і ще не можуть остаточно визначитися. А от, наприклад, комітет Майдану Львівщини напрацював цілий список критеріїв до кандидатів, якщо можна, Олю, коротко нам опишіть. Теж одна із пропозицій активістів громадських до людей, яким чим керуватися при виборі правильно. Так, але, на жаль, у нас є такий подвійний вибір. З одного боку, це кандидат, який буде йти по мажоритарному округу, тут якби... Що він має відрізнятися якісно від того? Ні, тут можна взяти персону, вивчити його минуле і вже по минулому якось робити висновки, послухати його на дебатах і теж зробити свої висновки. І є велика проблема, для мене особисто також є проблема з тим, що робити з партією, за яку треба врешті також проголосувати. Я думаю, що в даному випадку найпростіший спосіб – це подивитись, в якій із партій найменше людей, причетних до, як каже рух часто, корупційних дій і корупційних скандалів різних. Ну і відповідно там не можна голосувати за ті партії, в яких є депутати попереднього скликання, що голосували 16 січня за диктаторські закони.
Ось тому, ну якби це така моя особиста рекомендація. Просто вивчити дійсно, де найменше корупціонерів, тому що, на жаль, ну не скажу корупціонерів, тому що це зразу там, напевно, якась кримінальна стаття, але людей, пов'язаних з різними схемами тіньовими і корупційними скандалами. На жаль, вони є, здається, в усіх партіях. Усіх, так. Ну, якби в тому є проблема. Депутати, і коли ми народні, говоримо, які голосували за закони диктаторські так, у списках і, ну, трьох, по-моєму, політичних сил і ще йдуть. З Львівщини okay. Жодного, звичайно. Ну, так. Я зараз повернусь щодо тих критеріїв щодо мажоритарних, кандидатів мажоритарних округах, але хочу тут сказати, що з одного боку ви так оптимістично сказали, що ми матимемо зовсім інший парламент, що тепер вже не йтиметься про проукраїнські, антиукраїнські сили. Але ну, якби моя теза, що антиукраїнські – це ті, які мають в собі антиукраїнські елементи. А основний антиукраїнський елемент – це оця корупція і пов'язаність зі старою системою. На жаль, жодна партія не відмовилась від цього. І це велетенська проблема. І найгіршою проблемою може бути, а небезпека фантастична, що через два роки ми знову будемо говорити про проукраїнські і антиукраїнські сили в парламенті, і там вже йтиметься не так про партію, цей опозиційний блок, а про тих наших рідних представників, обранців наших, нашого демократичного блоку, які знову і знову будуть зраджувати і будуть. Пане Андрію, ви погоджуєтесь, що ми через якийсь рік-два будемо знову вважати, що хтось антиукраїнець в парламенті? Знову ж таки, два роки тому це було, перепрошую, два роки тому стояло дуже чітко питання. Чи затягнуть нас той Русський Союз, Таєжний Союз, чи ні? Чи вдасться нам протягнути європейські закони і підійти ближче до Європи? І саме, скажімо, на той момент опозиційні сили, які об'єдналися, вони об'єдналися з метою, наголошую, вони об'єдналися з метою первинно, для того, щоб подолати уряд Януковича Азар. Але чому, ми ж почали розмову з чого, що на сьогоднішній день багато партій, вони там кожен має свого кандидата. Це добре. Ми будемо дискутувати, на політичному рівні, на ідеологічному рівні. Так, людям треба вибирати, де більше, де менше, хто йому більше любі, менше любі. Але вони якраз тут же, ми не враховуючи зовнішньої агресії, у нас же не стоїть так гостро питання втрати української державності через парламент, як такий. Ну, бо два роки тому той парламент, так, який був, він легко, мало що йому бракувало до того, що вони мали підняти руки і проголосувати за Таєжний Союз, і ми би тоді що ми зараз би робили? Так, але процеси мають свою агресію. Ми будували Велику Сибір. І зовнішня загроза готувалась, зокрема, і тим, щоб був підготовлений ґрунт серед наших політиків, наших чиновників, шляхом підкупів, шляхом відповідного законодавства і творення оцієї всієї схеми, системи пов'язаності. Воно 20 років готувалося, 20 років готувалося, знищувалося. Ну, якби, я до того, але що зло не має такого однозначного позиціонування. У нас основна загроза державності наразі ззовні. Тому складніше зараз вибирати на цих виборах. Ви сказали, на Львівщині нічого немає. Є. Якщо так взяти добре фігуру, добре її потерти з пісочком, то за ними в опозиційний блок вилізе. І не за одним. Не за одним. Треба просто зробити мінімальні 2-3 крочки розмови. Як визначити? Де був, що робив? Як на момент одна і того самого Майдану, хто за ним стоїть? Хто за ним стоїть? Чому він був там? Хто його просуває? Які бригади його просувають? Де ті бригади працювали на минулих виборах? Це зрозуміло. І ще маємо визначити, що зараз цей парламент буде українським. Думаю, він буде українським. І за місяць-два треба мати буде економічні закони, що сказав пан Тарас. І от тут виникнуть питання багато хто. Зрозуміє, коли економічні реформи тягнуть за собою соціальні речі, які прийдеться кожному притиснутися, бо треба буде вирішувати їх. І тоді багато вже писало питання, парламент нам буде не подобатися не тому, що він там не український. Все українське буде все вирішено. Економічні питання почнуть давати свою нелюбов до парламенту чи до уряду. Бо той уряд, який зараз буде, він буде приймати економічні речі, які будуть дуже важкі для держави. І ми це маємо зрозуміти. Дозволь, я Ігор, заперечу. Тобто, якщо ми не вирішимо політичних питань на цих це виборах, однозначно. Якщо не відбудеться люстрація навіть тим самим голосуванням, людським вибором, то ми не зможемо добратися до економічних питань. Наступний крок. Тобто, наступного кроку, бо вернемося в нинішній парламент. Ніби є якась там більшість.
Але в її нема. Тобто тих ті депутати, які були в коаліції, вони все-таки є в меншості. І ту більшість було добрано з тих, хто був і 16 січня голосував, і ті просто перемальовані, фарбовані лиси. Вони перемалювалися. Але от я, наприклад, сьогодні інформація, то, що нам подав, що президент буде звільняти брата Литвина. От я не знаю, як 7 числа буде голосувати група Литвина. От я вже говорю. Ну, так? Абсолютно. Тобто я вже на сьогоднішній день, на дану хвилину, я не знаю. Відповідно, а вони складали одну з тої складової частини тих, хто б голосував і створював, ну, тобто давав голоси для більшості, для прийняття законів. І ми від того знову ж таки. Буде більшість проукраїнська, яка хоче будувати українську державу, значить ми далі працюємо. Ні, тоді знову буде... Пане Андрію, звільнення – це ще не срок. Ні, тому є плюс. Усунення, може, це буде, усунення. Може і буде голосувати. Може і буде голосувати. Я не знаю, ми не знаємо на дану хвилину, які були домовленості. Я думаю, що там... Що ну, щось там, можливо, щось там інше є. Я надам слово знову Романові Смолєру з новинами і подіями, які там... До теми виборів хочу озвучити повідомлення від Центральної виборчої комісії про те, що вона провела жеребкування щодо черговості надання політичним партіям, кандидатам ефірного часу на національній телерадіокомпанії, зокрема по 60 хвилин на першому національному каналі і по 50 хвилин на національному радіо. Відповідно до результатів жеребкування черговість буде таким чином. Я назву, мабуть, першу десятку. Отож, «Правий сектор», «Радикальна партія Ляшка», «Україна майбутнього», «Відродження», «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», «КПУ», «Батьківщина», «Інтернет-партія», все-таки зареєстрована, «Зелена планета» і «Партія зелених України». Це є перша десятка. Також є повідомлення про те, що суд остаточно дозволив Хорошковському таки йти в Раду. Про це на своїй сторінці в Фейсбук написав кандидат від «Блоку Петра Порошенка» Сергій Лещенко, який разом з колегами подавав позов про недопустимість участі Хорошковського у виборах. Він сказав, що ми програли Вищий адмінсуд, який пустив Хорошковського на вибори, коментарів немає. Дякую, Романе. Наталю, я, власне, хотіла запитати вас як соціолога, якщо це не буде вважатися піаром, який кандидат нині такий найприйнятніший для людей, для громадян? А це має бути менеджер, юрист, економіст, військовий, журналіст. Є такі дослідження, чого хочуть люди. Виділяється ніби декілька таких рис типових, чого хочуть від кандидата, ідеального кандидата люди. Хочу, щоб був молодий, щоб не був старшого віку. Хочу, щоб це було дійсно нове обличчя в політиці. Ну, принаймні кажуть, що хочуть, бо по результату я вже казала, як воно виходить. Дуже вітається успішний підприємницький досвід. Ну і, звичайно, що приналежність до націонал-демократичних сил. Скажіть, будь ласка, підприємницький досвід депутата – це не буде майбутній знову олігарх або той, хто буде думати про збагачення у Верховній Раді? Складне ваше запитання. Складне тому, що насправді ми маємо українську ситуацію і в цих умовах дуже складно коментувати і що таке підприємницький хвіст і ситуацію сьогоднішніх виборів. Зокрема. Або великий апетит. Так. Чому, я вам стараюсь коротко пояснити. Справа в тім, що в Україні співіснують люди фактично двох типів сприйняття, світосприйняття. Одні, для одних достатньо виконувати закон таким, яким вони його прочитають, для інших це недостатньо. Вони будуть це виконувати закон, але там з сотнею підзаконних актів, які дозволять їм виконувати цей закон в понеділок і четвер. Вибачте, що я так грубо жартую. Але це правда. Тому є люди, це звичайно, це унікально, коли людина в складних умовах має хист, має можливість, змогла себе реалізувати в обмежених умовах там ведення якихось там бізнесових і реалізації бізнесових планів, змогла себе реалізувати. З іншого боку, знову ж таки, запитання, наскільки адекватно ця людина вестиме себе, власне, як парламентарій. Чи не означатиме, що цей парламентський хист, який багато в чому в умовах українських реалій, так, супроводжувався тим, вміти дати раду поміж чиновницькими різними схемами, домовленостями і таке інше. Пане Андрію, скажіть це так чесно і відверто, як народний депутат України, які якості серед ваших колег цінуються найбільше? Організаторські здібності, щоб довкола себе зібрати юристів, які писатимуть закони?
Чи все-таки добре бути самому юристом, щоб керувати тою командою, підказувати, контролювати? Чи це взагалі не має значення? Я думаю, воно не має значення. Тут стоїть питання швидше, я принаймні це бачу так, твердість переконання, чіткість переконань і відповідно до того, як ти реагував там, і чи тебе не відносило вправо-вліво. Але маючи лише переконання, і намагаючись лише переконувати інших в парламенті, ми отримуємо...